сьогодні ми згадаємо оскарівських рекордсменів, талант яких визначає не тільки кількість нагород, а й безмірна любов глядачів зі всього світу. Справжнім фаворитом Оскара є знаний і улюблений всіма Волт Дісней. Відомий мультиплікатор, актор, режисер, сценарист і продюсер встановив рекорд, який поки ще не побив ніхто. Він отримав 26 нагород Американської кіноакадемії. Геніальний режисер нашого часу Френсіс Форд Коппола виборов 6 оскарівських статуеток. 3 з них за кращий сценарій, 1 за кращу режисуру і 1 за кращий фільм року, а також премія Ірвінга Тальберга. 2 Оскари кращого режисера і стільки ж кращий фільм року отримав не менш талановитий Клінт Іствуд. Цю позицію з ним ділить актор і режисер в одній особі Вуді Аллен і прекрасна акторка Одрі Хепберн. Її відзначили статуеткою 4 рази у номінації «Краща актриса». Ще більше акторів отримали 3 заповітні нагороди, серед них британський актор Деніел Дей-Льюіс. У нього єдиного 3 Оскари в категорії «Краща чоловіча роль». Незрівнянна акторка Меріл Стріп та легендарна Інгрід Бергман мають таку ж кількість нагород. 2 з них в категорії «Краща актриса» і 1 «Краща актриса другого плану». До цих зірок долучається Джек Ніколсон. Чекаємо на нових рекордсменів, які відзначаться у кінематографії вже цього року.